Вітаю вас, любі друзі, брати і сестри, на недільному зібранні нашому спільному. Недільний день особливий. Його Господь в свій час благословив. Так само і ми сьогодні віддаємо не просто якусь традицію чи звичку відбуваємо, а ми прийшли для того, щоб поклонитися Господу в цей день, коли відпочиваємо від праці своєї. Написано, що Господь створив людину на свій образ і на свою подобу. І ви знаєте, от образ Божий у нас проявляється навіть в тому, що ми привикли творити. Ми щось робимо. Ми хочемо щось нове. Людина завжди хоче щось придумати нове. Зробити щось гарніше. Щось свіжіше, щоб було. І так воно є в нас. І ось саме сьомий день він говорить про те, що ми маємо згадати про те, що над нами є Творець. Що не просто ми творимо, а Господь створив нас, і ми є створеними людьми так само. І цей день, коли ми можемо впокорятися перед Господом, обновлятися в силах наших і дякувати Йому за ті всі благословіння, які Він для нас зробив. Отож, зараз давайте ми привітаємо один одному, повернемося і з цим привітаємо, що цей день створений для того, щоб ми славили Господа. Можливо, друзі, не всі перевели годинник сьогодні вранці, когось з нами ще немає, тому я думаю, що сьогодні зібрання буде таке розтягнуте по мірі того, як люди будуть доходити, але це добре, що ми з вами тут. Це означає, що ми вчасно з вами перевели годинник і прийшли на зібрання. Ви знаєте, коли Ісус Христос прийшов в храм і побачив там, що відбувається не зовсім те, для чого храм призначений, то Він сказав, що «дім мій» буде названий домом молитви. І справді ми прийшли також помолитися. Давайте ми з вами на самому початку зібрання нашого ми помолимось і ми подякуємо Господу за безмірну Його любов, за Його безмірну благодать до нас, за те, що Він продовжує наше життя і веде нас у вічність з собою. Давайте зараз ми в молитвах наших, голосних, коротких чи довгих, давайте будемо уважні до того, як ми молимось, бо буває, хтось голосніше молиться, хтось тихіше, щоб по дві людини зразу бажано не молилися. Тому давайте ми будемо молитися, голосно старатися, і так, щоб ми всі могли почути. Хто бажав би прославити Господа в молитві? Зараз час. Дякую тобі, Господи, за те, що ти зійшов з небес, Господи, заради нас, річних людей, ти прийняв облик світлі, став подібний до нас. Ти перетерпів все, окрім гріха. Дякую за те, що твоєю любов'ю ми зцілені, прощені і маємо вічність з тобою. Хвала тобі, подяку. Амінь. Амінь. Господи, Боже мій, я славлю тебе за те. Господи, дякую за те, що ти послав сина, дякую, Христос, за Твою кров пролив, за Твою церкву, за
спас і ведеш мене до свого царства небесного. Вклоняюся тобі, величаю. Дякуємо тобі, Господь, за прощення, за благодать Твою, за нове оновлене життя, Господь, і сили для того, щоб ширити царство Твоє. Славим, хвалим Тебе і величаємо. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорога церква, хто не встиг, можливо, помолитися, ми ще пізніше будемо молитися, тому готуйтеся і знаєте, що ми завжди маємо час для того, щоб вслух, в молитві сказати Господу подяку. А зараз ми заспіваємо пісню. Написано, що слова уст людини – це глибока вода. Глибока вода багатьох з нас може лякати. Якщо от хтось скупався, плавав в морі, то, я думаю, не так багато людей насмілюється запливати надто далеко. Коли ми не відчуваємо вже під собою дна, берега не бачимо, коли якась чорнота така або висота, можливо, велика, ми лякаємось. Це є природній страх в людини, але написано, що і наше серце – це глибока вода. І вона часто настільки буває глибока, що ми і самі туди боїмося заглянути. І лише є один Господь, який може ось цю глибоку воду, яка, можливо, не є зовсім чиста, але перемінити, написано, на бризкотливий потік. Бо джерело премудрості – це бризкотливий потік. А бризкотливий потік – це вже теж щось приємне таке. Це в жару, коли ми маємо прохолоду. Це бризки води – це завжди добре. І один Господь може це зробити. Зараз ми будемо співати наступну пісню, яка говорить якраз, що лише один Господь може показати нам наше серце. Давайте, співаючи цю пісню, молитися про те, щоб ми наше серце бачили в істині і в правді, таким, як Господь хоче нам показати. Ми не боялися цього, а навпаки пам'ятали про те, що навіть риба водиться там, де глибоко, а не на мілені. Тому, якщо цю воду Господь очистить в нас, і серце наше стане повністю чисте від усяких примісей, тоді там буде багато місця для нас і для інших людей. Покажи мені моє серце, що там на глибині.
что там на глубине я так хочу, чтоб не было тесно твоему духу во мне, чтобы твое дыхание наполняло мой дом. Это мое желание, самое главное, я прошу тебя, дай мне сердце святое, сердце чистое, дай, Боже, мое упование, только ты меня не отпускай, от себя меня не отпускай. Подари новую песню о своей, ведь я люблю. Дім мій буде домом молитви. Ми вже згадували слова Ісуса Христа. І зараз ми знову зможемо помолитися і прославити Господа. Давайте ми прочитаємо місце з псалма, а після нього вже й будемо молитися. Моє серце зміцнилося, Боже, зміцнилося серце моє. Я буду співати та славити Тебе. Збудися ж Ти, хвало моя, пробудися ж Ти, арфо та цитро, я буду будити досвітню зорю. Я буду Тебе вихваляти, о Господи, серед народів. Я буду співати Тобі між племенами, бо Твоє милосердя велике, воно аж до неба, а правда Твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею. Багато разів протягом вже сьогоднішнього навіть ранку, протягом цього тижня, протягом нашого життя Господь побуджує нас молитися і славити Його. Зараз ми маємо знову час це зробити, тому хто бажав би, зараз можна. В нас є одна маленька сестричка, яка хотіла помолитися, а так ми їй не дали можливості. Ліза, от ти можеш теж помолитися цей раз, ми будемо уважнішими. Хочемо подякувати Тобі за те, що Ти Бог, який освітлюєш серце наше. Тобі, Господи, ми знаходимо радість, ми знаходимо, Господи, спокій, задоволення. Дякуємо Тобі за те, що Ти є в нас, Ти торкаєшся нас. Амінь. Амінь. Отче наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас збираєш і в ім'я Твоє ми зібрані. Ми зібрані для того, щоб чути Тебе, для того, щоб приносити славу Тобі, для того, щоб, Господи, разом, спільно, нашим зібранням
всією церквою, Господи, прославляти Тебе. Господи, дорогі, ми благаємо Тебе, щоб наші серця були вільні від усякого клопоту, усякої зайнятості, яка може бути ще в нас, Господь. Дай нам налаштуватися на хвилю Твою, Господь, щоб чути Твоє Слово, Господи, щоб чути те, що Ти будеш говорити Духом Святим в серце кожного з нас. Благослови нас відкритістю, чутливістю і сприйняттям. Просимо Тебе про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка, дорога церква. Ви знаєте, храм Господній – це не… Проходьте, сідайте. Ви знаєте, храм Господній – це не просто приміщення. Написано в Біблії, і так ми бачимо, і так воно є в нашому житті, що храм Духа Святого, храм Божий – це кожне серце, кожна людина, яка прийняла його прощення, прощення Господнє, яка попросила в нього прощення, і він таку людину приймає, прощає і оселяється в серці нашому. Знаєте, ось ця операція по заміні серця камінного на серце плотяне відбувається саме під керівництвом Духа Святого і під час нашого покаяння. Лише тоді може бути ця операція, вона не є такою простою, вона справді є складною. Ось ми ось цей тиждень слідкували за операцією нашого брата Степана Мирука. І справді така операція викликає в людей страх. Це, розумієте, це повна зупинка серця людини. Це справді невідомо, як буде далі, і чи зможуть лікарі його потім запустити правильно. Але, слава Богу, в Степана все добре. І ось часто людина боїться таку ж саму духовну операцію допустити на серці своєму. Господь хоче її зробити, Він нас кличе, Він нас підводить до цього моменту, а ми можемо від цього стримувати себе. Хай Господь нас благословить, щоб ми, коли буде торкатися Духом Святим, кожного з нас, ми були відкриті до того, щоб чути Його. І оце наше серце черстве, сухе, зле, можливо, егоїстичне, дозволило Йому поміняти на добре, дбайливе до інших людей, чуйне, плотяне серце. Парадоксально, але цей страх, він сковує людину, хоча ми надбати можемо набагато більше. Ми самі хочемо втратити все те і позбутися всього того, що ми боїмося допустити, але придбати ось нове, що ми хочемо, що ми хотіли змінитися, ми хотіли бути іншими, новими людьми, а допустити операцію Господа ми не пускаємо в своє життя. Але Господь торкався. Ми йшли до Нього, ми виходили Йому на зустріч, ми допускали Його в своє життя, і слава Йому за це. І сьогодні одна з наших сестер хоче поділитися тим, як Господь працював в її житті. Ми запрошуємо, Леся, тебе і просимо, щоб ти розказала, як це було в тебе. Доброго дня всім. Перше, я почула про Євангелію, зрозуміла, в 27 років. В таборі, це вже було, буде 10 років, 26 років, в таборі християнському церкви Благодать. От я тоді почула справжню Євангелію. Я її зрозуміла, що Ісус Христос помер за мене. До того я ходила в церкву, навіть декілька разів на зібрання, але я не розуміла, чесно говорячи, чого вбили Його і причину. А так, ясно, якось так мені за тиждень часу, це 5 днів був табір, і я тоді повністю усвідомила жертву Ісуса Христа. І після того я покаялась. Але між покаянням і хрещенням пройшло 4 роки. Тому що мої батьки були дуже проти, вони вважають, що я сектант зараз. Вони дуже проти були мого вибору, мені це дуже важко було, але пройшов певний момент, і я зрозуміла, що я якось так нечесно себе веду. Я з одного боку покаялась, але не узаконюю стосунки з Богом. І це мені нагадало відносини хлопця і дівчини, де хлопець обіцяє одружитися, і ходить. Обіцянку дав, а та дівчина жде і без толку. І якось так я один момент усвідомила це. Ось мені стало соромно, що я отак тягну. І несерйозно якось так відношусь. І я тоді прийняла рішення, і я прийняла хрещення. 5 років тому літом буде.
Ось, в моєму житті щось змінилося. Я побачила дію Бога живого в житті. Раніше я молилася, я мріяла про такого Бога біблійного, насправді, в дитинстві. Я молилася, хоча я уявляла його сердитим дідом, який з палкою, з палицею піднятою, так як зображений в храмах православних. От я його таким уявляла. А потім він мені відкрився як люблячий батько, і в моєму житті якісь такі чудеса постійно відбуваються. От коли я хрещення прийняла, мене Бог уздоровив від серця. У мене хвора була аритмія, мучила. Якраз тоді, коли я відійшла від Бога, вона почалася якось так дивний збіг, можна подумати, але я бачу, що це я від Бога відійшла, і от такі зразу якісь напасті. І через 4 роки, за місяць до хрещення, у мене останній раз була аритмія. Отак якось цікаво, і все. Так я лікувалась кожних півроку. Ось, Бог постійно працює, я бачу дії в моєму житті. Ось, я якось більше почала звертати увагу на оточуючих. Якось раніше, не бачила потреб інших, а це якось я просто їх бачу і бачу, що я маю змогу допомагати в деяких моментах. Бог постійно працює, мені дуже радісно, коли я якісь нові якості Бога взнаю через Слово Боже, читаючи псалми чи Старий Новий Заповіт. І от такий останній вірш, який мене дуже підбадьорює, це в Об'явленні 21 розділ. «Переможець наслідить усе, я буду йому Богом, а він мені буде за сина». І коли в мене приходять якісь спокуси чи випробування, цей вірш мені дуже допомагає. Я просто його розумію, що Ісус вже переможець, і я хочу бути переможцем разом з ним. І тому легко тоді робити вибір правильний. Так що, така моя історія. Всім дякую. Леся, скажи нам, а які зміни от відбулися в тебе явні такі в твоєму житті після того, як ти покаялася? І, можливо, навіть це батьки бачать? Я бачу, яка я раніше була, яке моє серце. Я була егоїстична, себелюбива, і от я зараз це дуже бачу. Раніше, кажу, я ніколи не бачила потреби інших. Там хтось бідніший, хтось, можливо, в мене там 3 пари кросівок, а в когось нема. Якось Андрій дуже гарно сказав, що це хлам. Він струхнявіє, він може лишати той одяг, ми не носимо. А от в мене якесь таке було побудження поділитися одягом з людиною, яка не має. І потім якось так Бог благословив мені, одна сестра, друга, моїм дітям стільки надавали, що я багато чого й не купувала. Я почала бачити. Раніше я цього, чесно говоря, не бачила, і серце було закрите. Оце, що я бачу, мене турбує. Якщо в когось є якась проблема, потреба, от якось в онкогематологію, я просто прийшла, бо побачила рекламу, і там одна мама просила допомогу. І мене якось це так розчулило, і я просто туди пішла. Ще я хрещення не приймала, але прийшла в церкву і до Андрія, підійшла, кажу, давайте зберемо. І сама думаю, я його перевірю, який він християнин, чи погодиться, щоб допомогти, чесно. І він так погодився гарно, бо тоді в нас ще служіння не було в гематології. І ми зібрали ті сім'ї. Почала бачити потреби, раніше я їх не бачила. Ти вперше прийшла і випробовувала навіть ще тільки почавши ходити на зібрання, так? Вже 2 роки ходила. Ясно. Друзі, це хороший такий приклад і свідоцтво того, що нам треба залишатися християнами завжди в будь-яких випадках і не тільки бути добрим для своїх близьких людей, і пам'ятати, що ось той самарянин був добрим для людини зовсім чужої. Справді це відкриває серця наші. Леся, а про що ти зараз молишся найбільше, що таким є таким сокровенною молитвою в серці твоєї, якщо можеш поділитися, поділись, будь ласка. Я молюсь за свого чоловіка, перш за все, і всю свою родину. Чоловік ходив зі мною 2 роки сюди в церкву, зараз глядить дитину, хоча сьогодні я з нею. Ось, я молюся, щоб він пізнав Господа. Також молюсь за батьків. У мене велика родина, сестри. Ось, якось дуже зрозуміла це, що треба молитися, як помер мій швагро, моєї старшої сестрички, чоловік, 42 роки. І, це нам всім був шок. І просто я зрозуміла, що кожен з нас може відійти в вічність в будь-який момент. І це така велика біль мого серця. І
сльози мої перед Богом самі більше, це за мою родину. Давайте ми зараз спільно піднімемось і помолимось за те, про що от Леся казала, за родину, за чоловіка. Лесь, ти помолись, будь ласка, ми приєднаємось до тебе. Господи, слава тобі, Ісус, що ти мене знайшов. Господи, ти такий добрий, люблячий, і дійсно, ти мене покликав, я тебе не шукала, а ти мене покликав. Дуже тебе прошу, Господи, дорогий, торкнися серця мого чоловіка. Він так багато чув, читав слово твоє. Він так, Господи, дійсно, йому багато що й подобається, але чомусь він от не йде за тобою. Це мені так тяжко і болить. Дуже тебе прошу, торкнись, щоб він вірував, щоб все життя ми служили вірою тобі, Господи, щоб багато слави було через нашу сім'ю. Також молюсь за моїх батьків, вони вже старші. Дуже прошу, хай покаються перед тобою, хай визнають твою велич і благодать, хай відійдуть від ритуалів і релігії і просто навернуться до живого Бога, а також за всю свою родину. Прошу, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Дякую, дякую, Леся. Ви, напевно, сідайте, ми зараз заспіваємо пісню. Ви знаєте, друзі, от коли Господь торкається, коли Він підходить близько, коли Він говорить не просто до нашого розуму, а до нашого серця, кожен це відчуває. І по-особливому воно по-різному, звичайно, відбувається в житті кожного. Але от давайте ми згадаємо просто навіть Закхея. Чоловік, який був ніби самодостатнім, якому було в житті комфортно і добре, але всередині він щось відчував. І коли він побачив в Ісусі Христі того, хто прийшов для того, щоб дати нове життя, він не посоромився і не побоявся, хоча багато в нього було, напевно, переживань перед людьми страху, і як же так незручно, неловко, ти такий ніби посаду якусь займаєш, і видний серед людей, заможний. Але він зробив план. Він побіг наперед, він заліз на смоковницю, він хотів побачити Ісуса, прийти до Нього. В нашому житті дуже багато всього того, що може нам заважати. Никодиму теж щось заважало. Він був членом Синедріону, і іншим фарисеям сказали: слухай, а що ж це, до кого ти пішов? То ти, може, вже все, будеш вилучений з нашої спільноти. Але він пішов. Він пішов вночі до Ісуса Христа, знайшов час для того, щоб поговорити з Ним і почути саме те, що потрібно для Його серця було. Ісус кожному говорить те, що потрібно. Ті слова, які змінюють, які преображають, які просто дають ось це серце, про яке ми говорили, нове, чисте і плотяне. Ви знаєте, ось та жінка, яка омивала сльозами Ісусу ноги, яка волоссям своїм витирала, вона також переступила всі такі переживання, які могли в неї бути, і прийшла для того, щоб бути біля Ісуса. Час бути біля Ісуса завжди є актуальним для кожного з нас. Незалежно від того, скільки ми років знаємо Його, або, можливо, ми ще особисто з Ним не зустрілися. Господь кличе і хоче, щоб ми зробили цей крок, як зробив його і Никодим, і Закхей, і ось та жінка. Бушує шторм і дрон.
Сідайте, будь ласка. Ісус ніколи нам не обіцяв того, що тоді, коли ми почнемо вірувати в Нього і в те спасіння, яке Він дає, в нас буде в житті все гладко в стосунках з людьми. Він навпаки сказав, щоб ми робили все можливе, що залежить від нас, але, можливо, люди нас не будуть приймати, і таке трапляється. Таке трапляється, ось Леся каже про те, що батьки її до цього часу вважають сектанткою. Прикро, але, Леся, в тебе є набагато більше потенціалу для того, щоб показати їм справжню правду, справжню істину, справжнього Ісуса Христа. Хай Бог благословить цьому. Але буває і по-іншому. Буває, люди дивляться, і вони навпаки відкриваються, і також самі приходять до Господа. І буває по-різному. Господь діє по-різному і неоднаково в житті кожного з нас. Ще один з наших братів також хотів би поділитися своїм свідоцтвом, як в нього відбулося в житті, і увірування, і як в нього життя йде зараз. Просимо, будь ласка, Володя. Вітаю, дорога церква. Сюди. Можливо, хтось не знає, да? Володимир Лейченко мене звати. Я виріс на Житомирщині в сім'ї далеко не набожній. Знаєте, моїй сім'ї не те, що рідко, я б сказав, навіть взагалі не згадувалося про Бога. Так, якщо відверто і просто казати, крик, сварки, тато, який приходить п'яний додому, мама, яка плаче, це було звичним от в моєму такому дитинстві. Знаєте, і цікаво те, що коли я дивився на сім'ї, які жили з нами по сусідству, мені здавалося, що це було якоюсь такою певною нормою. Ну, це не тільки в нас було, ну і, напевно, так має бути. Я ріс звичайним хлопчиськом, таким любив бешкетувати, любив спорт, любив завжди бути першим. Але от мене завжди мучили от запитання, а чому так? Чому от такий стан речей? Чому наша сім'я така? Чому навколо так багато сімей, багато непорозуміння, страху, от такого болю? Чому ось такі сім'ї? І от я розумію, що в молодому серці я вже дуже багато задавав серйозних питань. Але от кардинально десь погляд мого життя змінився у 8 класі, коли мій друг запросив мене грати на гітарі, вчитись грати на гітарі в його бабусі. Справа в тому, що декілька років назад до цього, да, до 8 класу, його бабуся покаялась і стала віруючою, і в неї вдома були співники з християнськими піснями. І ми вчились грати на гітарі, але от ми вчилися грати на християнських піснях, тому що інших не було. Ці уроки вони проминули. Цей час він минув, мій друг, він переїхав жити в інше місце. Але християнські пісні, вони не забулись. Вони не проминули, вони залишилися в моєму розумі. Я просто згадую, як в старших класах, 10 чи 11 клас, я йшов вночі, повертався додому в 2-3 години ночі з дискотеки з іншого села. Дивлячись на зорі, залишившись на самоті, я весь голос співав. «Знаєш ли ручей, що біжит? Са креста, где умер Христос. Знаєш ли того, хто дарит викуп від страдань і сльоз?» Знаєте, я розумію, що Бог уже в той час працював з моїм серцем. Він вів мене, зароджував в моєму серці віру. Але християнином я став трошки пізніше, в 2004 році, коли я приїхав сюди в Рівне навчатися. Можливо, хтось пам'ятає, саме в той час біля пам'ятника Шевченку церква Благодать виходила,
і співала християнські пісні ввечері, десь так, годин 10, 11. Можливо, хтось і виходив в той час. 2004 рік, біля пам'ятнику Шевченка. Цікаво те, що я так одного вечора підійшов послухати саме християнських пісень, можливо, які відклались в мене десь якась така любов ще в 8 класі. І мене запросили там на групу по вивченню Біблії, яку тоді вів Саша Макляк. Це був чудовий час, коли Бог через Біблію поступово давав відповіді на мої запитання дитинства. Чому так? Чому такий стан речей? Чому так багато болі? Чому моя така сім'я була? Саме головне, як мені далі жити? Яким моє життя має бути? За короткий час, мені здається, десь за місяць, я вже все зрозумів. Я знав, що мені потрібно робити. І 27 листопада 2004 року, зранку, ставши на коліна, я просив Бога прощення. Просив Бога прощення за свої гріхи. І просив сили жити далі з ним. І оці слова, знаєш, ліручей, що біжити з цієї пісні, вони ожили для мене. Вони стали більш реальними, вони стали зрозумілими. В 2005 році, літом, я прийняв хрещення в церкві Благодать. Мені на той час було 18 років. Знаєте, було от багато речей в світі, які, ну, відверто мене спокушували. Світ манив. Молодий хлопець, да, і я дуже дякую церкві, я дуже дякую Вові Черевко, я дуже дякую братям із церкви, які просто допомогли мені духовно укріпитися, допомогли стати на духовні ноги. Я з чистого часу пам'ятаю Римлянам 12 розділ 1 і 2 вірш. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться від новою вашого розуму, щоб зрозуміти, що то є воля Божа. Добро, приємність та досконалість. Бог вчив, Бог вчив жертвувати своїми тілесними бажаннями. Бог вчив не стосуватися до віку цього. Вчив не жити цінностями от друзів, які жили, які навколо мене були, з якими я вчився. Бог вчив, Бог міняв мій розум. Бог відкривав свою волю для мого життя. І в Римлянах написано, яка є доброю, приємною і досконалою. Знаєте, коли я слухав голос Божий, коли я виконував Його волю, це було щось особливе. Я відчував справді добро, я відчував мир, я відчував блаженство. Напевно, той, хто слухав голос Божий, йшов за ним, виконував Його волю, ви мене розумієте, про що я говорю. І через деякий час Бог далі покликав мене в команду по організації церкви в селі Грушиця. Це був особливий період в моєму житті, коли Бог кардинально і глибоко міняв моє серце. Він вчив мене любити людей, він вчив мене йти до людей, говорити їм Слово Боже, він вчив мене служити, вчив мене жертвувати своїм часом, своїми фінансами. Вчив складати своє життя в правильне. Я дуже завдячую братам, які служили тоді зі мною. Я дуже завдячую Віталіку Корнієву через цих братів. От Бог дуже сильно міняв і впливав на мене. Я дуже за це дякую. У 2011 році Бог подарував мені чудову дружину. Я дуже дякую. Хочеться подякувати сім'ї друзів Наташі, Льоні, які дуже сильно допомогли от до шлюбних стосунках, коли от ми готувалися до шлюбу, от таких співбесідах. Справді, я думаю, розумію, що це великий от такий вклад був в наш шлюб. Бог потім з часом подарував двох чудових діток. От, бігає одна. І я радію. Знаєте, чим радію? Тим, що мої діти, вони, ну, для них крик, сварка, це не норма. Це не норма нашої сім'ї. В нашій сім'ї вони чують Слово Боже, в нашій сім'ї не чують про Бога. І це кардинально відрізняється від того, що було в моїй сім'ї в дитинстві. Бог милосердний. Бог справді робить подарунки, і Він продовжує це робити сьогодні в моєму житті. 2 роки назад мій тато покаявся і прийняв хрещення.
В 16-му році покаялася моя мама. І рівно через 11 років, 16-го року, 3 липня, 11 років після мого хрещення, моя мама прийняла хрещення. Зараз мої батьки, вони віруючі. Цікаво, що в селі, де живуть мої батьки, ще ніколи не було протестантської церкви. І зараз в їхньому домі, де живуть мої батьки, час від часу проводяться такі міні-зібрання, куди можуть прийти послухати, почитати Слово Боже. І, можливо, вивчити ось цю пісню. «Знаєш ли ручей, що біжить з креста, де умер Христос?» Амінь. Якби ми знали раніше про цю пісню, ми б, напевно, її приготували не зараз на зібрання. А так ми не зможемо її заспівати, ні? Денис, зможемо? То, Юра, знайдеш слова? Добре, то ви тоді готуйтеся, будь ласка, ми будемо співати цю пісню зараз. Ви звернули увагу, зовсім по-іншому відбулося на даний момент в житті Володимира. Можливо, ще не у всіх пройшло 10 чи 11 років після моменту вашого хрещення. І, можливо, ваші батьки ще не прийшли до Господа, але це може бути. Так сталося у Володимира. Ви пам'ятаєте, коли Ісус Христос говорив притчі про Царство Небесне і уподібнював його до різних прикладів, він казав, що воно подібне до гірчичного зерна. Воно дуже маленьке, але коли виростає, то стає великим деревом, в якому можуть кубитись пташки навіть. І справді, коли Царство Небесне, воно сіється в нашому серці. Воно розростається до таких меж, що іншим людям хочеться бути в цьому царстві. Вони бачать, вони хочуть наслідувати, вони хочуть також прийти до Господа. І так зробили батьки, тому слава Богу, Володя. Чоловіки, я хотів би звернутися до нас. Чи звернули ви увагу про те, що батько Володін, він покаявся і прийняв хрещення перший? Не мама Володіна прийшла до Господа, а саме батько. А мама буквально через рік так само увірувала. Коли апостол Павло в своєму посланні до Ефесян писав про те, що чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, спаситель тіла, він не сказав просто слова, нібито як так має бути. Він сказав Богом встановлений принцип. Цей принцип полягає в тому, що коли церква не буде коритися Христу, його панування над церквою все одно буде проявлятися в дисциплінарних заходах. Воно буде проявлятися в тому, що він буде її виховувати і направляти. Ось, дорогі чоловіки, коли ми з вами не йдемо за Христом, ми практично ніякого шансу не даємо дружинам нашим так само увірувати. Ви знаєте, Господь, звичайно, добрий, і Він буде дружину по-своєму приводити, але ми маємо владу над нашими жінками. Так зробив Господь. І це не для того, щоб ми цією владою впивалися, насолоджувалися, а для того, щоб ми в любові дружин своїх зрощували в Господі і словом освячували, як і Христос робить з нами. Хай Господь нас благословить в цьому. Давайте піднімемось і разом будемо співати пісню. Знаєш ли ручей, що біжить з креста, де умер Христос? Знаєш ли того, хто дарив викуп від страданий сльоз? Хоч як пурпур грех мой плотской, хоть вина горы тяжелей, кровь Христа стекает струей, ей я сделан снега белей. Позабытый вечным отцом, свою Христа.
Христос проливав, на кресте стерно. Я прийшов на призив Христа. Ці слова не просто слова, які звучать і проходять мимо нас. Вони залишають глибокий слід в нашому серці. І серед нас є багато таких, які можуть сказати, слава Богу, що цей слід залишився. Слово Боже каже, що серцем ми віруємо для праведності. І для того, щоб мати праведність, праведність перед Господом, нам потрібно увірувати в Нього, в те, що Він прийшов, для того, щоб взяти наш гріх і понести його. І, можливо, сьогодні Господь говорить до когось з нас про те, що прийшов уже час, коли потрібно прийти і схилитися передо мною, прийти і увірувати, і віддати своє життя. І те, що ти сам пробував стільки разів змінити, починав з понеділка, з нового місяця, з нового року, і стільки не виходило, я, Господь каже, зроблю це замість тебе. Написано, що кожен, хто вірує, в нього не буде засоромлений. І кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Сьогодні на зібранні ми можемо зробити цей крок і увірувати в Господа. Звичайно, це не є формат якийсь чи правило, що це робити треба на зібранні. Але коли Господь торкається, саме час вийти і сказати, що Господи, я хочу жити з Тобою. А ми, як церква, помолилися б разом з вами, тому хай Господь працює в наших серцях, довіряємо Йому цю працю, йдемо на Його призив, і наше життя буде новим. І ось це Царство Боже, про яке ми говорили, воно справді великим буде. Давайте згадаємо Закхея, давайте згадаємо Никодима, давайте згадаємо всіх, хто прийшов до Христа, які все залишили, і вони захотіли віддати своє життя Йому. Тому, коли Господь говорить, коли Він кличе, не приглушіть це слово. Дайте відгук в серці своєму на цей Його поклик і зробіть крок на зустріч Йому. Це не є просто. Ми говорили, що це людині часто страшно є, і воно справді є страшно. Але воно настільки благословенно, і настільки воно змінює потім наше життя, що це приносить велику і неймовірну радість в наше серце. Це приносить неймовірні зміни. Це приносить
оновлення повністю всього того, що нас оточує. Це приносить легкість, це приносить свободу уже тут на землі, а в майбутньому це дає життя вічне. Хай Господь благословить і працює в наших серцях. Ось дві душі, які хочуть покаятись. Люда і Надія. І якщо ще хтось хотів би приєднатись до них, ідіть до Христа. Моліться, будь ласка, сестри. Господи, я знаю, що ти єдиний шлях до спасіння. Ісус Христос, прости мені, Господи. Я прошу, стань Господом мого життя. Війди в моє серце. Дякую тобі. Амінь. Господи, я так змучилася жити без тебе, Господь. В темному світі, Господи, я прошу тебе, прости мені, Господь, прости мої гріхи, Господи. Я хочу бути твоїм дитям, Господь, я прошу тебе, я благаю тебе, поводи мене за собою, хочу віддати тобі своє життя, Господь, прошу тебе, в ім'я Ісуса Христа, амінь. Славимо тебе, наш батько, наш люблячий творець, Господи, ми прославляємо тебе за те, що ти даєш спасіння, ти кличеш нас до покаяння, ти кличеш нас до очищення крові твоєї, Господь. Дякуємо тобі за сестер наших і просимо тебе, благослови їхнє життя з тобою. Дай їм велику радість від того, що вони прийшли до тебе. Дай їм це прощення, хай вони його відчують практично прямо зараз, Господь. Дай їм це оновлене життя, веди їх із крові до царства свого. Славимо тебе за все, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Хто знає сестер, вийдіть і привітайте. Підтримайте їх в їхньому рішенні. Ви знаєте, сльози змінюються на радість. І тоді, коли підходиш до цього рішення, справді ти усвідомлюєш всю свою гріховність. А після молитви на лице приходить радість. Тому що це свідоцтво того, що Господь знімає гріх. Він дає прощення і Він дає нове життя. Вы можете пока на секундочку присесть, и кто еще не успел передать записки с молитвенными просьбами, передавайте. И привитать, да. А может быть, кто-то еще не успел выйти сюда. Благодатный день, он всегда благодатный. И можно успеть в радость Господина нашего выйти сюда и обрести того, кто дает спасение, кто упраздняет страдания наши. Вы знаете, много мыслей. Просто один стих из Библии прочитаю. Это первый стих из известного Псалма 22, который звучит так. «Господь пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться». И вы знаете, если взять нашу жизнь, то каждый из нас нуждается. Нуждается как бы во многом. Но этот человек, который написал этот псалом, говорит, я не буду нуждаться, потому что Господь пастырь мой. Есть много людей, которые пришли к пастырю, которые сказали, будь моим спасителем, будь моим Господом, будь моим пастырем. И с тех пор Господь их ведет по этой жизни. Но еще больше, к сожалению, людей на этой земле пока, которые не успели этого сделать. И нам хочется сегодня вместе с церковью поблагодарить за тех, кто это сделал, за эти души спасенные. Поблагодарить за Степана Мирука, которому сделали операцию, и врачи, что могли, то уже сделали. А дальше уже можно говорить, я на милость твою уповаю, Спаситель мой Господи. Его перевели из реанимации в обыкновенную палату и просить, чтобы дальше Господь повел Степана по жизни вот с таким уже сердцем. Мы можем просить за тех людей, которые нуждаются в спасении, которые нуждаются в исцелении, которые нуждаются
перестать быть в одиночестве, которые нуждаются в исцелении от духовных болезней, которые нуждаются иметь друзей, которые нуждаются иметь церковь, которые нуждаются иметь небесного нашего Отца. Давайте вместе с вами все это сделаем, поблагодарим Бога и попросим за все эти прошения. Господи, мы воздаем Тебе хвалу и славу, ибо Ты, Господь, и достоин. Достоин хвалы, как Спаситель и Господь наш, как Творец и Создатель, как Тот, кто даровал нам жизнь и кто даровал жизнь вечную. Мы просим Тебя за всех тех, кто еще в недугах, физических, духовных, в одиночестве, как написано, распорошенный в украинском переводе, в этом мире блуждает без Тебя, за все эти души, Господи, за наших близких и родных, за наших друзей, за всех тех, кого мы знаем и кого не знаем, Господи. Найди покой душам им, приведи их к себе, Господи. Ты дал обещание и попросил нас. Ты, Господь наш, сказал, воззови ко мне, и я отвечу тебе. Благослови, Господи, чтобы мы не уставали взывать. Благодарим Тебя за все эти исцеления, за все эти чудеса, за все эти спасения, спасенные души, которые Ты даруешь нам. Благодарим за мир и любовь Твою, которую Ты даруешь нас. Благодарим за все, что Ты делаешь в нашей жизни. Благодарим Тебя за то, что Ты пастырь добрый и жизнь свою полагаешь за овец своих. Спасибо Тебе за это, Господи. Благослови всех тех, кто об этом не знает. Благослови их откликнуться на Твой призыв, прийти, Господи, и войти в радость Твою, во спасение своих душ. Славим, превозносим и поклоняемся Тебе, как Господу, Отцу, Сыну и Духу Святому. Аминь. Присаживайтесь, поднимайте руки. Просторі, безмежному розкидані, і разумом не звідані, летять куди зірки. Поміж усіх галактик зірі квазарі, десь по дорозі чумаки, де сонця є стежки. Немов пісок, немов одна піщиночка, і дев'ять порошиночок поміж яких земля. Система ця маленька, наче атоми, з малих протонів складена, від них ще менше я. Боже, скажи мені, Боже, скажи, хто я, хто я, дитина твоя. Я був ніщо, нещасна я істота, в очах своїх висока та менша від трави. Та Боже, дай покрив мільйони моїх справ, і з ворога відтям я став в Ісусовій крові. Хто я, що чуєш голос мій? Хто я, що чую голос твій? Хто я, Боже, скажи, скажи, хто я, дитина твоя? Хто я, що чуєш голос мій? Хто я, що чую голос твій? Хто я, Боже, скажи мені, Боже, скажи, дякую.
Давайте ми зараз з вами разом послухаємо оголошення, які в нас мають бути протягом цього тижня найближчого часу. В цю неділю, сьогодні ввечері, в Ляльковому театрі ми на 5 годину вечора будемо мати молитовне зібрання. Тому приходьте, будемо разом спільно молитися за потреби нашої церкви, за літо, яке попереду перед нами, за потреби кожного з нас, людей, які є в церкві. Сьогодні ввечері Ляльковий театр, 5 година, приходьте на молитву. По середах у нас відбуваються молитовні сніданки для чоловіків, тому чоловіки, якщо ви ще не приходили, якщо, можливо, ви довший час не були, перед тим приходили, приходьте, прекрасний час для того, щоб оновити своє духовне життя. І от день, починаючи з слова, яке надихає, яке підтримує, яке укріпляє, це завжди є підбадьорливо, і це відчувають люди, які є потім біля нас. Це корисно і для нашого духа, і для тих, хто є біля нас, людей. Тому приходьте по середах на 7 годину ранку в 86-й кабінет, в офіс церкви «Благодать» на Словацького. По суботах у нас відбувається підготовка до хрещення, тому хто вже ходить, це для вас нагадування, хто хоче приєднатися до того, щоб узнати більше про християнство, про християнське життя, приходьте на підготовку до хрещення. Надя і Люда, ви також підійдіть, і якщо ви хочете бути, то ви можете приходити. Так само це буде офіс церкви на Словацького 1. Дзвоніть, питайте до тих людей з церкви, яких ви знаєте, куди це йти, вам завжди підкажуть. Отож, підготовка до хрещення по суботах. І в наступну неділю, 2 числа, в нас буде членське зібрання. Членське зібрання, ну, окрім загального зібрання ранкового, ми будемо проводити також на цьому місці, в цьому залі, 17 година, 5 година вечора. Приходьте, будь ласка, на наше спільне членське зібрання, яке ми будемо мати. Це всі оголошення, які ми мали на сьогодні. А зараз ми б хотіли мати збір добровільних пожертвувань, тому, будь ласка, можна до цього приготуватися. Ви знаєте, от сам збір добровільних пожертвувань, отак, можливо, звучить, що збір, але добровільний. То ми все ж таки чи збираємо, чи ми це робимо добровільно. Сам Господь через пророка Ісаю сказав такі слова. «Так говорить Господь. Небеса – мій престол, а земля – то підніжок для ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте ви, і яке то місце його відпочинку?» Ви знаєте, ми для Господа нічого додати не можемо. Якщо небеса – то його престол, а земля і все, що на ній написано, належить йому, і він це все створив одним словом своїм, і ми говорили, що в сьомий день він відпочив від праці своєї, а за один день це, ну, за кілька днів це все було створено, то нічого ми йому дати не можемо. І він не потребує нашого служіння, наших рук, але з іншої сторони той же ж самий Господь. В книзі пророка Малахії говорить про те, що хіба може людина обманути Бога? І каже, що да, може. А чим може обманути? А от десятинами і приносами. І парадоксально, можливо, виходить, з однієї сторони, Господь не потребує того, щоб ми йому щось давали, а з іншої сторони, Господь каже, що ми його обманюємо, коли ми цього не робимо. І питання, а чому так складається? А тільки тому, що це потрібно не для Господа, а справді для нас. І ось те, що ми даємо, воно потрібно в першу чергу для нас. І сам акт віддавання, і сам акт потім давання цих грошей тим людям, які потрібні, вони прославляють Господа дуже сильно. Ви знаєте, що ось ця операція Степана Мирока була зроблена повністю за ті кошти, які ви жертвували, або йому особисто, або в загальний збір. І це велика слава для Господа, якби ви тільки знали, що він особисто, його сім'я, його діти відчувають в серці своєму. Слава Богу, що ми можемо це робити, тому хай Господь благословляє і розполагає наші серця для того, щоб ми встановлений ним порядок. А такий порядок є, можна сказати, ну чому це порядок? Але от наші діти вчаться, вони ходять в школу. А для чого вони вчаться? Це суспільство так сказало? Чи це, можливо, влада так каже? Ні, це Господь так постановив. Пам'ятаєте, про 12-річного Ісуса, який був в храмі, написано, що він зростав мудрістю і в Бога, і в людей. Це таке правило. Щоб дитина навчалася, і наші діти навчаються. Таке ж саме правило Господь зробив, що коли ми жертвуємо, це корисно як для того, хто жертвує, так і для того, кому потім ці гроші предназначаються. Тому хай Господь нас благословить. Маємо збір добровільних пожертвувань.
гріхи темні перемагає, хто нас незмінного безмежно любить, Господь могутній, ти над царями цар. Хто чудесами людей вражає, і хто в обійма цей світ тримає, Господь могутній, ти над царями цар. Своє життя, щоб я свободу мав, тебе прославлю за все, що ти нам дав. Хто відродив нас і дав надію, хто всиновив нас і завжди вірний, Господь могутній, ти над царями цар. Сильний, Господь могутній, ти над царями цар. Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. За все, що ти нам дав. Гідний Агнець, честь і хвали, гідний слави цар, що смерть переміг. Гідний Агнець, честь і хвали, гідний слави цар, що смерть переміг. Гідний Агнець, честь і хвали, гідний слави цар, що смерть переміг. Честь і хвали, гідний слави цар, чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. За все, що ти нам дав. Тебе прославлю за все, що ти нам дав. Сьогодні Бог дав справді благодать. І хочеться сказати слава і честь для Агнця Божого, для Христа Ісуса, за те, що Він дав перемогу. І сьогодні всіх дві душі, які сказали: Господи, ось я. Надя, так чи ні? Вчора ми з Надією вечором, вона вже ходить на підготовку до хрещення, спілкуємось. Надія, ну так просто, як я так от поділюсь. Надія каже в кінці, каже, от проблема в мене є, каже, з Духом Святим. Кажу, в чому саме? Каже, от не можу зрозуміти, є він в мені чи немає. Надія, Дух Святий, він є. Я хотів би сьогодні, брати і сестри, щоб ми, кожен із нас, ми просто пороздумували над цими речами. Коли, власне, Дух Святий, він з'являється в нас? Ви знаєте, я на цьому тижні мав можливість, ну, не мав можливість особисто подивитися в мікроскоп, але дивився відео, де знято те, що відбувається в нашій клітині під збільшенням в 1 мільйон разів. Хочу сказати, це дуже цікаво. Це ціла фабрика. Ви розумієте, таких фабрик в нас мільярди, мільярди і мільярди. Ми не можемо бачити того, що воно, як воно відбувається, але воно відбувається.
Там показано, що відбувається, коли бактерія якась недобра потрапляє в організм. Як починає ось ця фабрика працювати. Одне тільки можна сказати, дивний ти творець, ти так просто все неймовірно створив. Коли ми говоримо про віруючу людину, ви знаєте, нам хотілося б заглянути, а що ж воно там відбувається, а як воно там відбувається. Можливо, хтось сидить. І я десь так от розумію, що, напевно, є люди, які от сидять і приглядаються, і думають. Можливо, ви зараз приходите, і ви просто дивитесь на ось ці процеси, які відбуваються. Ви чуєте те, що от вийшла от Леся, от вона розповідала про своє життя. Воно таке, ну, дивне щось, такі от люди говорять. А потім вийшов Володя і каже, ще в дитинстві, в молодості, такій ранній юності, грав на гітарі. Знаєш ли ручей, що біжить, і каже, так от на серці щось чіпляло. Послухайте, якась така оця благодать, де раніше батько пив, бив, і було купа неприємностей, батько став інший. Все по-іншому почало відбуватися. Яким чином? Ви розумієте, і як би хотілося б отако збільшити все це в мільйон разів і подивитись, як воно там відбувається. Ви ніколи такого не думали, щоб от побачити процес ось цей по поличках розкласти? Я хочу сказати, якщо у вас є такі думки, то ми, значить, з вами однакові. Я переконаний, що в більшості людей такі думки є. Я хочу вам запропонувати, ми можемо подивитися, що воно відбувається. Ось у нас є мікроскоп, Слово Боже. Ви знаєте, брати і сестри, носіть з собою писання. Я знаю, що навіть якщо ви і носите з собою писання віртуальне, оцифроване, це також нормально. Ну, ви знаєте, я знаходжу, що все-таки от, класично легше бачити. Тому я вам просто рекомендую. Ми сьогодні будемо багато різних текстів читати. Діставайте ваші Біблії, і просто ми будемо разом з вами слідкувати. Хочу сказати, що якщо ти ще на процесі пізнання Бога, я переконаний, для тебе буде також корисно знати, а що далі. Ми сьогодні якраз подивимося, що відбувається в ось цей момент відродження, що відбувається з нашою душею. Чому, брати і сестри, ми про це говоримо? Я вам скажу чому. Тому що так часто люди, які нібито й пішли за Христом, вони так часто неправильно розуміють ось ці процеси, які відбуваються в нас. І Писання нам відкриває їх. Звичайно, сьогодні ми разом з вами не зможемо все повністю от оглянути, але ми зможемо хоча б частково подивитися на ці всі речі. Я пропоную відкрити, будь ласка, послання апостола Павла до римлян. Отож, послання апостола Павла до римлян. Ми читаємо 7 розділ. Минулу неділю читався 6 розділ послання до римлян. Сьогодні ми читаємо 7 розділ. І в 7 розділі апостол Павло, він відкриває серце своє. Він відкриває те, що відбувається там всередині. Він відкриває те, що часто люди так сильно ховають. І інколи нам так хочеться видати з себе, що от в нас такого нема. Про що ви говорите? У нас такого немає. А апостол, він не соромиться цього. І він відкриває те, що от є це в мені. Хочу сказати послання апостола Павла. Вони взагалі наповнені такою відвертістю. Вони наповнені відкриттям ось цих глибин внутрішніх своїх. Він часто передає ось те, що він сам переживає. Отож, Римлянам 7 розділ ми читаємо з 14-го віршу до кінця. Бо ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний, проданий під гріх. Бо що я виконую, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. А коли роблю те, чого я не хочу, то згоджуюсь із законом, що він добрий. А тому вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Знаю, бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мені. Але щоб виконати добре, того не знаходжу. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Тож знаходжу закона, коли хочу робити добро, що зло лежить у мені, бо маю задоволення
в законі Божому за внутрішнім чоловіком, та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. Нещасна я людина! Хто мене визволить від тіла цієї смерті? Дякую Богові, що через Ісуса Христа, Господа нашого, тому то я сам служу розумом законові Божому, але тілом закону гріховному. Апостол, він відкрив своє серце. І часто люди задають запитання, почекайте, а про який період життя говорить, свого життя говорить апостол Павло? Ви як, брати і сестри, думаєте? Це він про який період свого життя говорить? Він говорить про період свого життя, коли він гнав церкву і був взагалі далекий від істини? Він говорить про цей період? Ні. Він не говорить про цей період. Він говорить про період, коли вже Христос його зупинив. Пам'ятаєте 9 розділ послання Дії Святих Апостолів? Зупинив його, і він сказав, хто ти, Господи? Він почув, я Ісус, якого ти переслідуєш. Він задає питання, що мені робити? Він каже, йди, тобі буде сказано, що робити. І йому було сказано. Він говорить ось цю історію, брати і сестри, відкриває своє серце в той час, коли він вже належить Христові. І він каже, ми знаємо, що духовний закон, а я тілесний. Таке враження, я як проданий під гріх. Якусь, знаєте, він ніби говорить, як печать незмінності в своєму житті. Я хочу сказати, друзі, що слово «відродження» в Біблії ми його майже не зустрінемо. Є слова подібні до цього, але значення має досить велике. Що стається в момент, коли людина, вона щиро навертається до Христа? По-перше, людина набуває нових стосунків з Богом. Вона входить в нові стосунки, абсолютно нові стосунки з Богом. Пам'ятаєте, Євангеліє від Івана, перший розділ, 12-й вірш, там написано, а тим, що його прийняли, тим, що вірять у імення його, їм владу дано дітьми Божими стати. Чому? Тому що народились від Бога. По-перше, людина, яка навертається до Бога, в момент ось цього духовного народження вона набуває нових стосунків з Богом. Послухайте, якщо раніше людина вона була далекою від Бога, то тепер людина стає дитиною Божою, Божою дитиною. По-друге, людина, яка народжена від Бога, відроджена, вона стає нове творіння із новими нахилами. Це важливо дуже для нас зрозуміти. В нас стаються нові бажання серця. Я хочу, щоб ми зараз уточнили деякі терміни в цьому тексті, який ми прочитали. Подивіться, що тут написано. Тут дуже часто в цьому тексті і в попередньому розділі згадується слово «духовний», «тілесний», «тіло моє», «продане під гріх». Ви помічаєте? Ми вчора на занятті підготовки до хрещення, я, до речі, хочу сказати, ви приходьте, от, можливо, хтось зараз просто хоче більше зрозуміти для себе. Ви приходьте, друзі. Приходьте для того, щоб от більше розширити свій духовний крозір. Ми говорили про те, що тіло або ж плоть в біблійній мові, те, що в нас перекладене як тіло, воно має два слова, яким вони були написані в оригіналі, а в нас перекладено як тіло. Одне слово, воно звучало як, звучить як сома, друге слово звучить як саркс. Це от транслітерація з грецької, отак воно саме звучить. Що значить слово «сома»? «Сома» – це коли, ну от я знаю, в нас є один брат, Володя Кісарець, сьогодні десь немає його, він колись купив морозиво, знаєте, от таке довге морозиво, такий цілий туб такий морозиво, і взяв гострого ножа і хотів настругати собі на миску, щоб от поїсти морозиво. Знаєте, тримав, як струганув, і оце морозиво впало туди і кусок пальця. Прямо туди, ну, ви не, дуже крепко не уявляєте. Так я хочу відразу вам сказати, що впало. Впало в миску сома, тіло. В миску впало тіло. Послухайте, тіло, воно не гріховне і не духовне, воно нейтральне, це просто тіло. Якщо ви запитаєте в хіміка, він вам скаже, це таблиця Менделеєва. Це набір хімічних елементів, процесів, які відбуваються. Правда, Володя тоді не зрозумів, що не можна викидати цього кусок тіла. Приїхав в лікарню, а йому кажуть, де той кусок? Він каже, я його викинув. Каже, нащо ж ти його викинув?
Якби ти його не викинув, то ми б тобі пришили його б назад, а так в тебе палець такий вже як став, як указка. Справа в тому, що ми не так незадовго після того, як він це в нього сталося. Ну, все нормально, в нього він працює, рука нормальна. Ми поїхали з братами в Карпати, знаєте, і ми, я пам'ятаю, ми спимо, а він навіть от ві сні отако спить, а палець доверху. Я кажу, братів, подивіться, яка духовність завжди показує до Господа. Зараз вже в нього зажило і все нормально. Так я хочу сказати, друзі, що відлетіло в Володі це кусок сома. Сома – це тіло наше, от просто фізіологічне. Але є саркс. Саркс, воно не має ніякого відношення до фізіології. Саркс, там, де апостол Павло говорить, ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний, проданий під гріх. І він далі багато разів там згадує про тіло, про тіло, про тіло. Він згадує, як саркс. Тіло, ось те, що продане під гріх, послухайте, чому він так каже вже навіть після свого навернення? Тому що ось це та гріховна частина нас, яка ніколи не виправиться. Ви чуєте, друзі? Вона ніколи не виправиться. Вона ніколи в нас не зникне. І якщо вам хтось почне казати, що роби 1, 2, 3, оцю формулу, таку духовне лінійне рівняння розв'язав, то вже ти можеш стрибнув на такий рівень духовності, що вже тебе це не чіпляє. Втікайте від таких людей, знаєте, що це просто заблудження абсолютне. Ми ніколи від цього не позбудемось. Апостол Павло в посланні до римлян, він говорить, що ми всі разом зітхаємо і мучимось, чекаючи нашого синівства, відкуплення нашого тіла. Ви розумієте, ми чекаємо, коли ось це тіло, воно зникне з нього потяг гріховний, а поки ми зараз живемо, він нікуди не зникає. Тому апостол Павло, він відкриває, і ось цей сьомий розділ, з 14-го віршу і нижче, він відкриває свій стан серця вже після свого покаяння. Подивіться, будь ласка, що відбувається. Ми з вами говоримо, що нове творіння, відроджена людина, вона характеризується новими бажаннями, новими нахилами. В тебе з'являється щось те, чого раніше не було. І що саме? Апостол Павло говорить, 15-й вірш. «Бо що я виконую, не розумію. Я бо не чиню те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. А коли роблю те, чого я не хочу, то згоджуюсь із законом, що він добрий, тому що вже не я це виконую, але гріх, що живе у мені». Це цікаве взагалі формулювання. Таке враження, що можна видихнути і сказати, ну що ж, кохана, те, що я тобі вліпив, то це не я. Це не я. Гріх живе в мені. Це не знімає відповідальності з тебе. Абсолютно не знімає. Але це говорить про те, що, подивіться, про що він каже. Він каже, що я виконую, я не розумію. Тобто це мені важко, мене просто розриває від цього. Бо я чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те роблю. Почекайте, він так раніше не думав. Раніше, до своєї зустрічі з Христом, він ішов, робив гріх, і для нього це була норма життя. Він вважав, що це прекрасно, це нормально. Якось спілкувався з одним чоловіком. Він дуже аморальна людина. В плані от морального життя просто він колекціонує от жінок. Даруйте, просто навіть неприємно про ці речі говорити. І він каже, почекайте, а що, що в цьому поганого? І вона не проти. Я добре роблю діло. Людині від цього легше стає. Ви розумієте, він мислить ось такими категоріями, що це все нормально. Це життя, так живуть. А що поганого в цьому? Апостол Павло каже, і багато хто з вас так жили, але тепер, коли ти просвітлений Христом, і ти розумієш, це мерзота. Багато хто раніше жив обманом, але тепер розуміє, мені просто неприємно від цього. Багато хто жив, наживаючись на інших, але тепер розуміє, я просто не можу так жити. Апостол Павло каже, я виконую те, що виконую, я не розумію, бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те роблю. А чому він робить те, що ненавидить? Йому не подобається це. Але ось цей саркс, він залишається в людині, він залишається в Павлі. Згадайте, будь ласка, апостола Петра.
людина, велика духовна величина, який досягнув таких великих вершин, який отримав від Бога таке велике покликання. Він приходить до галатійських церков, він там спілкується з братами, і раптом щось стається з ним. Він починає лицемірити. Він починає під них підлаштовуватись. Побачили євреї, юдеї, які прийшли, бачать, як він живе. І вони самі почали розбиватися і лицемірити. Приходить Павло і докорив його. А чому Петро так жив? Чому він так допустив? Тому що він людина. Якщо ти думаєш, що вже в тобі, ти вже людина, яка досягнула такого стану, який вже не може абсолютно нічого ось такого в тебе не може статися, знай, це неправда. Ти просто обманюєш самого себе. Апостол Павло каже, я не розумію, що я роблю. Я не розумію. Більше того, він каже, я чиню не те, що я хочу. Почекайте, а що він хоче? Він каже, я хочу добре чинити. Каже, в законі Божому я отримую насолоду. Ви розумієте, що відбувається з людиною? От сестри, які вийшли, от засвідчили своє покаяння. Я хочу, щоб ви зараз от почули, що відбувається з людиною. Він каже, Павло говорить, те, що я хочу, мені це важко робити. Якісь в нього з'явилося нове «хочу». Що стається з людиною після її покаяння? В неї з'являється нове «хочу». В неї з'являється нове бажання. Нове бажання. Людина, яка десь просто наблизилася до християнства, потрапила в середовище людей, які які вірять в Бога, вона окультурила себе. І знаєте, що відбувається? Вона собі також уявляє, я вже от християнин. І вона намагається своїми зусиллями от жити християнським життям. І в неї абсолютно нічого не виходить. Вона просто приходить ще в гірший стан. Чому? Тому що ти не можеш сам, бо не з'явилися нові бажання. Духовне відродження, воно дає нове бажання в твоє серце. Апостол Павло відкриває, що нове з'являється, абсолютно нове. І подивіться, що він каже. А тому вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Ось цей гріх, який живе, оця плоть, гріховність, вона продовжує спокушувати людину, вона продовжує штовхати до певного гріха. Апостол Павло далі говорить, 22-й вірш, зверніть увагу, брати і сестри, бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком. Він відкриває серце своє, і він говорить про те, що приносить мені істинну радість. Скажіть, будь ласка, християни, які уступались, а це практично кожен із нас, ви знаходили задоволення тоді, коли десь ти, будучи християнином, торкався гріха? Скажіть, будь ласка, чоловіки, чи знаходив ти задоволення тоді, коли ти зрозумів, що ти не прав, але ти продовжив сваритися з дружиною, відстоювати свою якусь таку мниму правоту, і ти ніби й виграв цю суперечку, і ніби ти вже й правий, і довів свою правоту, і вона вже стала мудрішою, і просто замовкла. І що, тобі легше стало від цього? І ти відчуваєш себе нещасним, ти відчуваєш себе просто таким, як ніби ти підзіпсувся конкретно. Тобі не радісно від цього. Чому? Бо Павло говорить, я маю задоволення в законі Божому. Послухайте, друзі, нова людина, християнин, він не отримає задоволення в тому, я переміг. І ви знаєте, від чого, в чому проявиться те, що він відроджена людина? Навіть якщо він і згрішив, він не знаходить спокою собі. Він не знаходить радості в собі. Він буде ходити навколо. Він буде не знати, як підійти. Чому? Йому хочеться покаятись. Дух Святий, він дав йому нові нахили в серці його. І він хоче по-новому поступати. Так, звичайно, ось ця плоть, вона продовжує жити. Вона продовжує жити в людині. Але він бачить абсолютно нове задоволення. І апостол Павло говорить, 23-й вірш, «Та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх». Він говорить про те, що я переживаю ось цю постійну напругу. Я відчуваю, що з однієї сторони мене тягне до Божого, до праведного, до благословенного, але з іншої сторони я бачу інше. Мене також тягне ще й до гріховного.
Мені не хочеться вже мати радості в цьому. Я вже не отримую радості від гріха. Але цей гріх, він десь є в мені. Ви знаєте, він ніби аж кричить, апостол Павло, 24-й вірш, ви подивіться. Він гукає на все небо і кричить: нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерті? Хто мені допоможе позбутися ось цього домінуючого, панівного впливу гріха, який залишається жити в мені? Я хочу, щоб ми зараз продовжили далі читати ось цей уривок. Ви знаєте, що розділів відразу не було. І ось цей 25-й вірш, він плавно переходить в 8-й розділ. Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого, тому то я сам служу розумом законові Божому, а тілом закону гріховному. І він відкриває: так, моє тіло залишається під гріхом, але розум мій, він тягне до більшого. І далі він показує, а як можна в житті нам з вами жити так, щоб наше тіло, ось цей саркс, ось ця гріховність, щоб вона не керувала мною. Апостол Павло, він говорить і в 5-му, і в 6-му розділі, що раніше ви жили, і вами в житті над вами царював пан-цар, який називався гріх, і ви слухалися його пожадливостей. Але далі він говорить 8-й розділ, 1-й вірш, і ми далі прочитаємо. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Бо закон духа життя у Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Бо що неможливе було для закону, у чому був він безсилий тілом, Бог послав Сина Свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі, щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Бо хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Бо думка тілесна – то ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. А ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той і не його. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але Дух живий через праведність. Брати і сестри, зауважте. Апостол Павло, він відкриває серце своє в 7-му розділі, і він показує ось цю страшенну боротьбу, яку він переживає. Він відкриває і показує те, що важко мені, мені важко ось так жити. І він каже: я нещасна людина, хто мене визволить від ось мого тіла смерті? Я вам скажу: ніхто. Немає того, хто може визволити, крім одного, крім Христа. І він відкриває далі: дякую Богові через Христа, Господа нашого. 8-й розділ. Немає жодного осуду тим, хто ходить в Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Послухайте уважно. Ті, хто в Христі Ісусі, в них з'являється вибір. Ходити або за тілом. Друзі, послухайте. Ходити або за тілом – це значить ходити за саркс, ось цією гріховною зіпсутістю, або ходити за Духом Божим. В людину поселяється Дух Святий, і в неї є вибір. Послухайте, людина, яка не пізнала Христа, в неї нема вибору. Людина не може ходити за Духом Божим. Вона ходить за гріхом. Ви чуєте? Людина, в принципі, живе в гріху. Якщо ти просто думаєш, що ти зможеш своїми силами якось перебороти гріх, ти ніколи не зможеш своїми силами перебороти гріх. Тобі потрібна сила згори, тобі потрібна сила від Духа Святого. Тільки тоді ти зможеш не ходити за гріхом. І ось ця зіпсутість гріховна, вона постійно думає про гріх. Вона шукає гріха. Вона часто втомлюється від гріха. Гріх вже їй набридає, а вона не може жити по-іншому. І ви знаєте, для людини такої це справді нещастя. Такі люди часто бачать в своєму житті повний тупік і не знають, як далі жити. І кажуть, нема взагалі сенсу жити. І ми знаємо, до чого це приводить. Приводить до того, що людина, вона просто вирішує взагалі йти з життя, бо немає виходу, абсолютно ніякого. Але тим, хто в Христі Ісусі, є вихід.
Подивіться другий вірш. «Бо закон Духа, життя у Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті». Виявляється, що коли людина навертається до Христа, знаєте, друзі, що відбувається? Христос Духом Святим, Він перемагає ось цей закон гріховний. І в тебе тепер є вибір. Ти не зобов'язаний жити за гріхом. Ти не зобов'язаний жити за своїми пожадливостями. Ти не зобов'язаний, коли прийшла думка гріховна, робити її. Я знаю, що, можливо, дехто мав досить глибокі залежності. Я знаю, як одна сестра наша свідкувала про те, що, каже, стільки років курила. І от, каже, думаю, що далі буде, коли от я покаюсь. І каже, я знаю, що я на своїй роботі, там ось в тому місці, там все було прокурено, там завжди дим стояв. І вона каже, я приходжу туди на наступний день, і каже, я вдихаю ось цей дим, і я відчуваю рвотний рефлекс. Хіба не так, Наташа Грязькіна? Каже, я відчуваю рвотний рефлекс, мені неприємно від цього. Почекайте, що сталося? Вона ще вчора переживала, а як я зможу? Я стільки років тримала ось цього цибака, що вже мої пальці почали жовтіти. Вже біля мене, знаєте, не потрібно було від молі щось купувати вдома. Вже і так всяка живність вона пропадала. Подихай просто на цю шафу, і там все пропаде. Але тепер, коли людина, навіть бувши залежною від гріха, вступив в силу інший закон. І, можливо, Олег думає, цікаво, а чому ж він не вступив в інших сферах? Можливо, і Наташа може думати, а чому він в інших сферах не вступив? Я хочу сказати, Наташа, знаєш чому? Тому що тіло, воно залишилося. І скажи, тобі радісно від того, що ще прикрість стається? Нерадісно. Я вам хочу сказати, даруйте, ми ось так просто, Наташа, ми вашу сім'ю любимо. То просто так от подивився, бачу, так сидять люди гарно, то вже звернули увагу. Я просто сказав за сестру, за Наташу, можна за будь-кого сказати, от Вадим тут ще близько стоїть. Ми про Вадима також скажемо, він в мене є в баченні. Я вам просто скажу, чому саме. Тому що залишається ще жити гріх. І сестра наша, вона продовжує мучитись, Господи, мені важко від цього. Брати і сестри, скільки вас раз було таке в житті, коли траплялася якась прикрість, коли ти просто сказав щось необдумане, і ти приходив до близької людини і казав, прости, я більш так не буду. Проходить час, і ти просто дивуєшся. Як так сталося? І знов, я більш так не буду. А потім ти став розумніший, і ти вже не кажеш, я більш так не буду, а просто кажеш прости. Ну хіба не так? Друзі, скільки разів ви обіцяли? Скільки разів ти сам собі обіцяв, а потім ти вже й сам собі перестав вірити? Гріх, він залишається жити. Апостол Павло каже, ти можеш або слухатись його, або не слухатись. Ти можеш або коритись, або не коритись. Коли ми говоримо знову про вплив гріха, я пам'ятаю, коли Вадим тільки перші рази приходив в церкву. Один із наших добрих, таких молодих, благочестивих братів стояв при вході і зустрічав всіх і казав, раді вас бачити, будь ласка, заходьте. І ось заходить брат Вадим, один із перших разів на богослужіння. І підходить цей щирий брат і каже, радий бачити, добрий день. Вадим йому каже, даруйте, скажу мовою оригіналу. Ти чого либишся? Ти що, мене знаєш? Брати і сестри, а ви сьогодні можете уявити собі таке про Вадима? Знаєте, я сьогодні дивлюсь на нього, а він просто щиро посміхається. Він такий радісний, він такий натхненний. Я вам скажу, я дивлюсь на нього, на ось цього брата. Я й на себе дивлюсь. І я вам хочу сказати, я бачу, як Бог діє в його житті. Я пам'ятаю, коли Вадим приходив перші рази на домашню групу, я вам скажу, брати і сестри, ми тоді жили на Макарова 10, я тоді думав, де це лукаве взялося? Це просто... Послухайте, а сьогодні Вадим веде групу, і люди пізнають істину.
Ви запитаєте, чому? Тому що закон духа життя у Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Ви чуєте, визволив? І ви підійдіть до Вадима після зібрання і запитайте, Вадим, то що, вже все? Вже все? Вже нім? Вже крила? І Вадим скаже, ні. Ви запитаєте, Вадим, а є ще в тебе те, за що тобі просто боляче, гірко, шкода? Так, звичайно, є. Є ж? Є. Ви запитаєте, в мене є? І я скажу з прикрістю, є. Є, мені боляче, мені шкода від цього. Брати і сестри, але що сталося? А сталося те, що нові нахили відбулися в серці. Нові бажання з'явилися. Бо що неможливе було для закону, у чому він був безсилий, Бог послав сина свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі. І ви знаєте, який результат стався того, що народився брат духовно? В нього з'явилася любов до віруючих людей. В нього з'явилася любов до християн. Послухайте, перше послання апостола Іоанна так багато говорить про те, що відбувається з людиною, коли вона навертається до Христа. 1 Івана, 3 розділ. Подивіться уважно, 14 вірш. 1 Івана, 3:14. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя, бо любимо братів. А хто брата не любить, пробуває той у смерті. Брати і сестри, одна із перших ознак того, що людина, вона навернулася до Христа, ви знаєте, в чому вона проявиться? Любов до інших братів і сестер. Якщо раніше ти був байдужий, якщо ти був черствий, ти був сухий, ти був домінуючий, ти використовував людей, ти починаєш служити людям. Подивіться, апостол Іоанн говорить, 15 вірш, бо кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жоден душогуб не має вічного життя, щоб в нім пробувало. Ненавидіти брата – це не бажати бачити брата, ненавидіть. Це не бажати бачити його. Я не хочу з ним мати справу. Біблія досить серйозно про ці речі говорить. Отож, нам відкривається. Подивіться, будь ласка, 4 розділ, 1 Івана, 4 розділ, 7 вірш. Улюблені, любімо один одного – бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога, а хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Якщо ти не любиш братів і сестер, якщо ти байдужий до біди, до проблем, до переживань, до того, що зараз відбувається в житті його, це говорить тільки про одне. Ти не пізнав Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав. Ось чому християнин і злий – це речі, які взаємовиключаються. Християнин і той, хто усамітнюється, я не хочу нікого бачити, я живу сам для себе, я моя ціль життя – це речі, які несумісні, взаємовиключні. Апостол Павло, він говорить про це багато разів. Закон духовний в Христі Ісусі, він визволив мене від закону гріха. Я хочу більше того сказати. Апостол Павло, він відкриває 8 розділ, 5 вірш. Подивіться уважно, брати і сестри. Римлянам, 8 розділ, 5 вірш. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом, про духовне. Він говорить, є люди, ті, які ходять за тілом, і люди, ті, яких живе Дух Святий. Послухайте, про що думають люди, які ходять за тілом? Ходити за тілом – це значить в тебе спосіб життя, який тобі диктує твоя гріховна природа. Твоя гріховна природа, вона думає, як когось обманути, як на комусь нажитись, як зробити так, щоб собі більше пригребти і так далі, і так далі. Ви розумієте? Я хочу сказати, якщо ти зустрічаєшся з такими явищами в християнстві, або ця людина, вона відійшла від Бога, або вона ніколи не знала Христа, тому що одна із перших ознак – це любов до братів. І тому написано, ті, хто ходить за тілом, вони думають про тілесне. Якщо тебе спосіб життя – це ось ті гріховні нахили, ти будеш весь там в тому, ти будеш думати. А якщо ти йдеш за духом, ти будеш думати про духовне. Шостий вірш. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Тіло, ось цей саркс і Дух, Святий Дух.
який перемагає ось це гріховне. Вони протиставляються. Там смерть, а там життя. Сьомий вірш. Бо думка тілесна – це ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. Ось чому апостол Іоанн, другий розділ, з 15 по 17 вірш, він сказав, не любіть світу, ані того, що в світі. Ви розумієте? Не любіть світу, ані того, що в світі. Тому, чому? Тому що думка тілесна – це ворожнеча проти Бога. Апостол Яків говорить, перелюбниці і перелюбники, хіба ви не знаєте, що дружба зі світом – це що? Це ворожнеча проти кого? Проти Бога. Якщо ти дружиш зі світом, якщо для тебе те, що світ пропонує, пропагує, воно стало для тебе цінністю, ти просто знаходишся в стані ворожнечі з Богом. Ти не можеш одночасно і любити світ, і іти за Богом. Просто в принципі не можеш. І навіть коли, навіть тоді, коли ти десь і дав слабкість, і ти пішов за ось тим світським, ти відчуваєш себе так, ніби ти впав в бочку із якимось багном. Тобі хочеться витягнутися звідти і обтертись, бо ти просто весь неприємний, тобі самому гидко і бридко. Апостол Павло, він говорить про це. Дивіться далі, брати і сестри, восьмий вірш. А ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. І він говорить про світ. Вони, світ ходить за тілом. Християнин не ходить за тілом. Він може десь спіткнутися, але він знову вертається, і він стає на шлях духовний. А далі відкривається, а чому? І ось це серце, брати і сестри, нашої перемоги. Це дев'ятий вірш, який відкриває нам сутність можливості нашої перемоги духовної. Подивіться, що написано в дев'ятому вірші. А ви не в тілі, але в дусі. Бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, то той і не його. Якщо ти не маєш Духа Святого, по-перше, ти не зможеш жити християнським життям. Ти не зможеш перемагати. Якщо тобі немає Духа Святого, ти не зможеш бачити сутність гріха. Просто в принципі не зможеш бачити. І ви, напевно, не раз зустрічалися з людьми, які десь підходять до християнства, яким імпонує християнство, їм подобається, подобаються люди, бачать, о, класні дівчата, не такі, як в світі, які хто зна що в голові, я ніби й не проти, але потім вони десь намагаються притерти, знаєте, потруться, а пазл не підходить. Чому? Тому що абсолютно інші площини, там інше програмне забезпечення, він в принципі не може прийняти цього, це ж безумство, як ви можете так жити? І я вам хочу сказати, це точно, це безумство. Для світу це абсолютне безумство. Послухайте, для світу це абсолютне безумство, коли ти віддаєш своє заради когось. Думай про себе. Для світу це безумство. Але для нас це життя. Для віруючих людей це радість. Коли ми можемо з радістю класти душі один за одного, тобто витрачати життя своє один на одного. Апостол Павло відкриває, що Дух Божий живе в вас. Ось чому у вас є можливість зараз жити по Духу. Не поступати, не коритися плоті, тілу, тому що Дух Божий живе в вас. Брати і сестри, послухайте. Сестра Надя, Дух Божий живе в вас. Дух Божий живе в вас. Люди, якщо ти пішла за Христом, то Дух Божий живе в тобі. І що це значить? Це значить, що завтра прийдуть знову спокуси. Послухайте, і те, що ти жив за тілом, можливо, ну так як от Надя, 30 років їй, так? І от вона, ну трошечки більше, ніж 30, за 30. Вона жила з десяток пару років за тілом. Вона звикла вирішувати питання за тілом. І от тепер починає жити по духу. І завтра виникає проблема. І ви знаєте, перша думка, яка з'явиться в вашій голові, брати і сестри, в нашій голові, зроби так, як ти виробив вчора. Чому? Тому що ти вже звик. Ви знаєте, є таке поняття, як лижня. От зараз на лижах якось не їздимо, бо і снігу не було. По землі не поїздиш. От цього року тільки щось снігу сталося, але лиж у нас немає. А в мене колись були лижі, коли я був в дитинстві. І ось там, де зараз метро, епіцентр, екватор і туди далі, все було проїжджено мною лижами. Я любив лижі, страшенно любив лижі. Скільки їх переламав, навіть не можу уявити. І коли ти спускаєшся з горбака, ти зовсім іншу швидкість маєш, коли ти їдеш в лижні.
ніж коли ти їдеш по снігу, який рихлий, який з грудками, лижня. Гріх, гріховне життя. Послухайте, брати і сестри, воно зробило от певну лижню в розумі. І в тебе тепер з'являється проблема. Наприклад, я просто хочу вам зараз змалювати. Ви одружена людина. Ви приходите додому. Ви чоловік. І ваша жінка сказала вам не так, як потрібно сказати. І в тебе вже є лижня, ти знав, як раніше. Раніше в тебе було декілька варіантів. Перший варіант – гримнути по столу так, щоб посуда затремтіла. Взяти миску, кинути в стіну. Взяти кулака і пробити дірку. Заходжу до одного братка, дивлюся, дірка. Кажу, добре, що не в стіні, а в картонних дверях. Рука вижила. Підходжу до другого, бачу з гіпсом. Чому? Та сама ситуація, просто дверей поруч не було. Послухайте, це раніше була ось така ситуація. Той кинув посуд, той в двері, той ще щось. А інший, ви знаєте, він інтелігентно поступає. Він 2 тижні не розмовляє з нею. Ну, вам знайоме це, брати і сестри, чи ні? Ну, добре, а тепер ви жінка. Чоловік неправильно поступив. В жінки, послухайте, а в неї також, в неї свої є моменти, які вона тримає і знає. Ага, ти не так зробив? Я знаю, що зараз я буду робити. І жінка починає карати чоловіка. Скажіть, це правильно? Ні, це просто лижня. Чому ми так робимо? Чому люди так роблять? Тому що лижня, проїжджена лижня. Недавно прочитав про... Ділився, здається, цією історією, про те, що один лікар зробив експеримент. Він говорив про силу думки, силу звички в думці. Знаєте, що зробили? Взяли 2 групи людей. Одним людям їх посадили, і їм потрібно було певний період часу натискати великим пальцем на кнопку, яка мала певний опір, підпружинена, от просто натискати. А іншим людям не дали кнопки. Їм потрібно було також натискати на кнопку, тільки кнопки немає, потрібно було натискати в розумі. І ось певний період часу натискали одні і натискали інші. Коли потім зробили тест, наскільки збільшився м'яз в тих, хто натискав фізично, в них збільшився м'яз на 30%. А тих, хто натискав в розумі, в них збільшився м'яз на 22%. Ви чуєте? Вони не натискали, але вони просто думали. А сигнал ішов. Ви знаєте, брати і сестри, що це говорить для нас? Апостол Павло говорить перед цим, і не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Ти маєш зрозуміти, я помер для гріха, як я можу тепер так само поступати? І тепер послухайте, чоловік, якщо для тебе жінка десь зробила неправильно, і в тебе є спокуса надутися, не дам грошей, ага, треба купити молока, побудь без молока. Треба ще щось, а побудь, а подумай над своєю поведінкою. Це так інколи батьки дітям кажуть, подумай над своєю поведінкою. Сидить дитина, і до чого вона може додуматися? От над своєю поведінкою. Ні, її треба посадити і докопатися до серця, допомогти їй розібратися. Вона не може сама додуматись. Так я хочу сказати, коли в тебе з'являється спокуса, то почни поступити так, як ти раніше поступав, то почни поступати по-новому. Наїжджуй. Нароблюй нову лижню. Поступай тепер по духу. Чому? Тому що в тебе є сила. Якщо раніше в тебе не було сили, а тепер в тебе є сила. Я знаю, що немало хто із нас присутніх переживають певні конфліктні ситуації в себе в родинах. Дзвонить одна людина, сердиться на іншу людину, яка десь відвідує церкву, і каже, ви маєте вплинути, бо якщо ви не вплинете, то я зроблю так, так і так. Я запитую, ви віруюча людина? Так, віруюча людина. Також, якщо ви віруюча людина, то як це ви так можете так і так зробити? Ну, Вона потім каже, ну, я й не думала так робити. Я кажу, для чого ви це говорите, якщо ви не думали так робити? Послухайте, часом жінки, чоловіки, конфлікт стався, і я вам скажу, і ось ця лижня, яка була проїжджена в тебе ще за життя твоїх батьків, і він їй каже в серці своєму, то розводимося. Ви зустрічалися з подібним? Це катастрофічно. І він не думає розводитись.
Але він просто маніпулює ось цими речами. Чому? Тому що він бачив, як батьки робили, він бачив, як батьки жили, і він сам зараз так робить, вона зараз так робить. Друзі, дорогі, послухайте, якщо в нас живе Дух Святий, то чому ми не користуємося цією силою, яка живе в нас? Я вам скажу чому. Тому що апостол Павло говорить, ходіть за Духом, і ви не вчините пожадливості вашого тіла. Ходіть за Духом, і ви не вчините пожадливості вашого тіла. Ходіть, це значить, ідіть за тим, як Дух Святий, він вас веде. І якщо Дух Святий, він веде тебе в житті, то він веде до того, що говорить Писання. А як ти маєш реагувати? А у відповідь на щось неприємне, а ти просто візьми і почни зараз молитися за людину. Жінки, дорогі, я хочу вам сказати, якщо ти бачиш якусь ось таку реакцію зі сторони свого чоловіка, ти бачиш якусь холодність, не починай його пилять. Послухай, це ніколи не допоможе. Це ні одному ще не допомогло чоловікові. Це ще більший кут заходить. А краще піди, закрий двері, ставай на коліна перед Богом і молись, Господи, верни мого чоловіка до себе. Чоловік, коли ти бачиш, що жінка твоя, вона починає проявляти ось таку просто свою егоїстичну природу, почни їй ще більше служити. Переступи через ось це гріховне, ось цей саркс, який хоче проявити, який хоче, щоб ти йшов за ним, і почни служити йому. Пам'ятаєте історію про те, як один чоловік пиячив, страшенно пиячив, він якось, ми спілкувалися із цим чоловіком. Послухайте, жінка була 10 років вже членом церкви. І одного дня жінка зрозуміла, я так неправильно жила. Я його постійно ганила, я його принижувала за його життя, за те, що він... Я навіть не буду називати всіх епітетів, якими вона користувалася, характеризуючи свого чоловіка. І ось одного дня вона зрозуміла, вона покаялась перед Богом, каже, Господи, допоможи мені тепер по-новому поступати. І приходить чоловік додому, п'янючий, смердючий. Вона його бере, заводить в ванну, вона допомогла йому помитись. Вона його завела в до чистої постілі, поклала, поцілувала. Ви знаєте, в нього хміль почав пролітати. Він не може зрозуміти, що таке. Він з таким не стикався. На другий день він знов приходить, випивши й добряче. Думаю, можливо, це щось було, приснилось. Чи гарячка брала. І жінка так само. На третій день він прийшов тверезий. Він просто не може зрозуміти, що трапилося в житті. Він на неділю прийшов в церкву і покаявся. Нього пастор запитує, твоя жінка 10 років була в церкві, чому ти не каєшся? Каже, я не знаю, каже, але напевно на цьому тижні моя жінка покаялась. Послухайте, коли ми у відповідь на прояви тіла, гріховного тіла, саркс, ми відповідаємо тим же, воно ніколи не вирішує. Згадайте, брати і сестри, ми не зможемо без Христа задовольнити Божу вимогу. Пам'ятаєте, Христос молиться на Голгофі. Він дивиться на людей, які його розпинають, які давали йому пити, коли він казав, прагну оцет. Давали пити йому. І він молиться, прости їм очі, вони не знають, що чинять. Ви скажете, оце Христос, нам неможливо. Степан молився точно такою ж молитвою. Прости їм, не знають, що чинять. Тому що Дух Божий, він живе в нас. І коли останній текст, який ми прочитаємо, подивіться 11-й вірш. А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні ваші тіла через свого духа, що живе в вас. Ти думаєш, що ти не зможеш? Якщо Бог воскресив Христа з мертвих, то і ти зможеш. Він дасть тобі сили. Я хотів би закликати зараз кожного з нас. Друзі дорогі, поступаємо по духу. Живімо за ось тими новими принципами, живімо за цими новими поняттями, які ми отримали в Христі Ісусі. І тоді ми зможемо перемагати ось це гріховне тіло. Звичайно, вплив його залишиться. І ми, можливо, не раз будемо ще самі казати, як я можу звільнитись від цього. Закон Духа життя в Христі Ісусі визволив тебе від закону гріха і смерті. Коли з'являється спокуса поступити так, як ти раніше поступав, набувай нових звичок в Христі Ісусі. Ти зможеш, тому що Дух Святий, він живе в тобі. Тобі хочеться насваритись? Благослови. Чому Христос сказав, благословляйте, а не проклинайте, творіть добро, моліться тих, хто ненавидить вас. Ми маємо так робити, брати і сестри. Самі ми не зможемо. Але Дух Святий, який в нас, він може нам цьому допомогти. І ви знаєте, тоді слави буде багато для
Христа і Ісуса для Царства Божого, тоді світ він буде бачити в нас змінених людей. Він буде, це буде сильним свідоцтвом. Царство Боже буде ширитись. Нехай Господь цьому благословить кожного з нас. Амінь. Помолимось. Отець Небесний, дякуємо Тобі за те, що Ти Бог, який відродив нас до нової надії і до нового покладання. Господь, Ти дав нам Ісуса Христа, Ти дав нам Духа Святого. Господи, тим людям, які не шукали Тебе, Ти нас знайшов. Ти, Господи, запалив в нас новий світильник, нове Твоє світло. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти так сильно змінив. І ми зараз, дивлячись навіть один на одного, ми бачимо благодать Твоя, вона видима в нас. Господи, слава Тобі. Ми хочемо, Господи, більше являти Тебе. Ми хочемо коритися Тобі. Ми не хочемо поступати за тілом, за нашими гріховними нахилами, навіть якщо вони в нас і є. Але ми хочемо поступати за Духом. Господи, нехай кожен із нас укріпляє свій дух словом, молитвою, перебуванням в спільності з братами і сестрами. Благослови нас в цьому. І Тобі, сильному і всемогутньому Богу, нехай буде слави багато через наше побожне, покірне Духу Святому життя. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Брати і сестри, з миром Божим, будьте благословенні. Поступаємо по Духу і до зустрічі на вечірньому зібранні.